Добрий вечір, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Далі коротко про головні теми випуску. Вбитий за мову. Представники громадських формувань пікетують обласне управління поліції. Центр реінтеграції для безпритульних жінок. Можливість створення установи. Правоохоронці організували заключну акцію в рамках 16 днів проти насилля. Убитий за мову. Під таким гаслом у Миколаєві представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пікетують обласне управління поліції. Вони вимагають кваліфікувати вбивство Артема Мірошніченка як злочин на ґрунті мовної національної ворожнечі. Вимагають закриття контрольних пунктів в'їзду-виїзду на лінії фронту російсько-української війни у зв'язку з тим, що один із убивць зареєстрований на окупованій території. О 19:20 біля будівлі головного управління національної поліції розпочався пікет. Ігор Фінкельштейн, один з учасників, прийшов у знак солідарності з іншими. Від поліції будемо вимагати, щоб по всій строгості закону були покарані, винілися. Організатор пікету Демид Губський говорить, особисто Артема Мірошниченка не знав, але в знак поваги добиватиметься, щоб винних вбивстві було покарано. Це кричущий випадок, коли на тлі міжнаціональної мовної ворожнечі було вбито нашого побратима Артема Мірошниченка. Його до честі правоохоронців затримали вбивць, їх було двоє, достатньо оперативно. Ну, але ми знаємо, що на даний момент вони перебувають під домашнім арештом. І, звісно, що ми вимагаємо для них суворого покарання. Це не побутове вбивство, це не вбивство з хуліганських мотивів. Його вбили за те, що він був українцем, любив Україну, так само, як, власне, і ми. І наші вимоги є цілком обґрунтованими. Цій справі має бути надано належну класифікацію, кваліфікацію. І, окрім того, нашою вимогою є перекриття всіх контрольно-пропускних пунктів з окупованими територіями, оскільки один із вбивць є мешканцем окупованої нині території. На пікет прийшло 13 людей. Тривав він 10 хвилин. Нагадаємо, 30 листопада в Бахмуті Донецької області побили українського активіста Артема Мірошниченка за те, що він розмовляв українською мовою. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Антимонопольний комітет України оштрафував «Миколаївгаз» на 14 мільйонів гривень. Ситуацію прокоментувала речниця акціонерного товариства «Миколаївгаз» Еліна Луцкевич. «Миколаївгаз» не погоджується з рішенням антимонопольного комітету і вважає його необґрунтованим, адже «Миколаївгаз» у своїх діях керується чинним законодавством і приведення обсягів спожитого газу до стандартних умов затверджене рядом законодавчих актів. Це кодекс газорозподільних систем, це правила постачання природного газу, це закон про ринок природного газу, а також положення щодо розподілу природного газу. Так як ми вважаємо дії антимонопольного комітету необґрунтованими, то, звичайно, «Миколаївгаз» буде вимушений звернутися до суду для оскарження такого рішення. Ми звернулись до антимонопольного комітету за коментарем. Чекаємо на відповідь. Президент України Володимир Зеленський призначив нових голів районних державних адміністрацій Баштанського, Очаківського та Новобузького районів Миколаївської області. Інформацію оприлюднили на офіційному сайті президента України. Головою Баштанської райдержадміністрації призначено Олександра Славінського, у Новому Бузі – Наталію Завальнюк. Обидва чиновники попередньо займали посаду перших заступників голови. Також президент звільнив Сергія Самоукова з посади голови Очаківської райдержадміністрації, натомість призначив Олексія Допіру. Кримінальну справу Герасима Багірянця розглядатиме інша суддівська колегія. Олега Кирильчука, Надію Румянцеву та Ігора Коваленка відведено. Сьогодні справу щодо подвійного вбивства мали розглядати по суті.
Зал засідання у Ленінському районному суді. Адвокат підозрюваного Георгій Ярошевський просить про відвід суддівської колегії у складі Олега Кирильчука, Надії Румянцевої та Ігоря Коваленка. Захисник каже, Олег Кирильчук є свідком події, а тому є сумніви в неупередженості рішення. Більшість свідків, допитаних під час досудового розслідування, є працівниками Ленінського районного суду міста Миколаєва, які в тій чи інший спосіб є підлеглими суддям цього суду та підкоряються їх вказівкам. Таким чином, у сторони захисту є обґрунтований сумнів безсторонності та неупередженості цього складу суду при здійсненні процедури судового слідства, зокрема й допиту свідків працівників суду, які відповідно до пункту 5 статті 3 Кримінально-процесуального кодексу України є учасниками кримінального провадження. Суддівська колегія після наради прийняла рішення. Обґрунтоване є посилання захисника на можливість заявлення стороною захисту клопотання про допити як свідка головуючого по справі, а також на наявність відносин підпорядкування між допитаними як свідки працівниками Ленінського районного суду міста Миколаєва та суддями цього суду, у тому числі і колегії суддів по даній справі. Тому з метою усунення будь-яких сумнівів неупередженості та безсторонності складу суду заява про відвід підлягає задоволенню. Інші підстави для відводу, на які посилається сторона захисту, суд вважає необґрунтованими. Керуючись пунктом 4 частини 1 статті 75 Кримінально-процесуального кодексу України, суд постановив заяву про відвід задовольнити, відвести суддів Кирильчука, Коваленка, Румянцева від розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Багірянця Герасима Ашотовича. Представники захисту та обвинувачені коментувати рішення суду відмовились. Нагадаємо, 30 січня в Миколаєві біля Ленінського районного суду відбулось подвійне вбивство. Сімейну пару розстріляли з мисливської самозарядної рушниці. Підозрюваний Герасим Багірянц одразу після судового засідання та рішення на користь опонентів застрелив сімейну пару з Одеси. Пізніше стало відомо, Герасим Багірянц був винен убитим 2,5 мільйона гривень. Олександр Гресь, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Зауваження та недоліки у пакеті документів підприємства. З таким формулюванням регіональна філія «Одеська залізниця» зупинила подачу та забирання вагонів товариства з обмеженою відповідальністю «CSI Terminal» на території Миколаївського морського порту власними локомотивами. Відмовляються продовжувати договір. Виконуючий обов'язки директора «CSI Terminal» Володимир Овчар говорить, документи у порядку, а «Укрзалізниця» умисно блокує роботу підприємства. Цими залізничними шляхами компанія «CSI Terminal» здійснила подачу вантажу до Миколаївського морського порту. Вже близько місяця робота призупинена. Усього на балансі «CSI Terminal» 9 локомотивів. 4 з них орендували у морпорту. Ними перевозили переважно вагони з зерном. Володимир Овчар каже, «Укрзалізниця» вбачає в підприємстві конкурентів, тому блокує роботу. Це наведу приклад. От якщо ми за 2019 рік для того, щоб зробити маневрову роботу і подачу забирання вагонів в парку «Рудний» для компанії «Green Trans», ми 31 раз тепловози з порту знизу через станцію по листу зверталися до начальника станції і їх передислоковували туди в парк і могли працювати. То чомусь закінчилося тим, що так було 31 раз тільки в цьому році. 32 раз вже вони кажуть, що це неправильно. Ми прийшли до виконуючого, я особисто прийшов до виконуючого обов'язки начальника станції, він мені вказівка така, не дозволяти вам от таку операцію. Питаємо, чому, от пояснень немає, от такі вказівки. Конкуренція в тому, що вони ті ж самі послуги можуть надавати і вже за останній місяць, і на сьогоднішній день надають. У відповіді на інформаційний запит, який ми надіслали до прес-центру регіональної філії «Одеська залізниця», вказана інформація про те, що 8 ставідорних підприємств, які працюють на території порту, вже звернулися до керівництва «Одеської залізниці» з метою можливості укладання з філією договорів про подачу та збирання вагонів. Через зупинену роботу підприємство «CSI Terminal» зазнало фінансових та кадрових втрат. Внаслідок цього блокування в нас не було технічної можливості забезпечувати якраз подачу забирання вагонів в порту. І зрозуміло, в нас ми повідомили якраз отут, я вам надам лист, де ми листом повідомляємо наших клієнтів, стівідорні компанії, що у нас немає внаслідок цього блокування, у нас немає технічної можливості надавати відповідні послуги. У нас всі працівники працювали офіційно. У нас місячний фонд оплати праці був близько там в середньому 3,5 мільйони гривень. Зрозуміло, що тільки щоб отримувати такий штат, це відповідні витрати для нас. На сьогоднішній день ми вже змушені були піти на той крок, люди масово почали писати заяви. На сьогоднішній день ми вже звільнили більше 110 працівників. «CSI Terminal» з 2012 року здійснює діяльність з обробки вантажів у Миколаївському морському порту та надає портовим операторам послуги з подачі збирання вагонів.
З компанією Seaside Terminal у нас є тільки договірні відносини, передбачені договором сервітуту про надання в користування залізничних шляхів. Портові оператори уклали договори з компанією Seaside Terminal на подачу забирання вагонів і обслуговування вагонів порту. Компанія Seaside Terminal має договірні відносини як з портовими операторами, так і договірні відносини з акціонерним товариством «Укрзалізниця». І вони діють в рамках цих договірних відносин. Наскільки я знаю, зараз вони не здійснюють ні подачу вагонів, ні забирання вагонів. Ми надіслали інформаційний запит до регіональної філії «Одеська залізниця» акціонерного товариства «Укрзалізниця» 12 листопада. 10 грудня отримали відповідь від заступника директора Одеської залізниці Івана Ємця, де він зазначає, що після перевірки пакету документів фахівцями дирекції залізничних перевезень з організації взаємодії портів та припортових станцій були виявлені зауваження та недоліки, які саме не вказують. Додають, станом на сьогоднішній день виявлені зауваження не усунені. Ми направили за близько місяця часу пакет документів для отримання відповідних дозволів на два наших тепловози. В нас термін дії дозволу закінчувався 6 числа, тобто 7 числа вони не мали права виїзду. За день до того мені в телефонному режимі, навіть не листом, озвучують про цю проблему. А лист взагалі приходить вже після 7 числа, тобто навіть фізично. Ясно, що ми, звичайно, оперативно поїхали в Одесу, забрали оцю інструкцію, привезли її тут, опрацювали, поїхали в Херсон, ніхто на це не зважає. Зараз товариство з обмеженою відповідальністю Seaside Terminal збирає необхідні документи для судового позову. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Будівлю на вулиці Парковій 9А, яку раніше займало житлово-комунальне підприємство «Південь», планують передати Департаменту соціального захисту населення або в оренду громадській організації для створення там центру реінтеграції для безпритульних жінок. У Миколаєві функціонує центр реінтеграції бездомних громадян на Круговій 47. Тут приймають тільки чоловіків. Якщо особа жіночої статі, у нас за нашими положеннями закладу немає відділення для жінок. І це проблема не тільки нашого закладу, а це проблема міста Миколаєва. У мікрорайоні Велика Корениха працює благодійна організація «Центр соціальної реабілітації відновлення». Там приймають і чоловіків, і жінок. На зимовий період в центрі передбачено 80 місць. Голова правління благодійної організації Володимир Тимошенко говорить, бездомних жінок завжди менше, ніж чоловіків. Втім, не всі вони погодяться їхати до центру реінтеграції. Вони звикли к такому життю. І їх не затягнеш ні в який притулок. Це дуже проблематично. В основному те, що ми бачимо на вулицях, ті бездомні, які ми так бачимо, да, які заробляють гроші, біля церкви, да, просять якісь допомогу грошову. В основному це люди не є бездомними, вони живуть поруч, це їх образ життя такий. Голова громадської організації «Чисті серця», що опікується бездомними громадянами, Анастасія Звягінцева говорить, жінкам, які з різних причин залишаються без дому, у Миколаєві піти немає куди. Що ми маємо на сьогоднішній день? Що ми маємо сьогодні? У нас немає жодного пункту обігріву, і це означає, що ці люди для уникнення смерті просто йтимуть на вокзали. Анастасія Звягінцева говорить, протягом року організація шукає приміщення, в якому можна облаштувати центр реінтеграції для жінок та місце, де безхатченки зможуть проходити медичне обстеження. У нас є така можливість. Нам треба приміщення, де люди зможуть проходити тестування. Тому що, навіть маючи в себе на базі медсестру, я не вважаю, що це закону на вулиці брати аналізи у людини. Для створення такого центру підходить будівля колишнього житлово-комунального підприємства «Південь», що на Парковій 9А, говорить Анастасія Звягінцева. Нам потрібно тільки приміщення, тому що... Нам треба тільки приміщення, тому що ми вже протягом півроку ведемо перемовини з різними іноземними донорами, з посольствами різних держав, з різними громадськими організаціями і в Україні, і за кордоном. Найголовніша їхня умова – це щоб у нас було приміщення, яке буде у нас в оренді протягом 5 років. Директор Департаменту соціального захисту населення Сергій Василенко говорить, територія будівлі на Парковій 9А межує з 5-м інтернатом, де знаходяться діти. У них спільний забор між інтернатом, де діти, і цим центром. Я не впевнений, що якщо ми дамо дозвіл і будемо пробувати там поселити жінок, що нам не скажуть, а діти чи взагалі через
цей забор. Ми створюємо небезпеку для дітей. Начальник управління комунального майна Миколаївської міської ради Микритич Микритичан говорить, зараз розглядають питання передачі будівлі на баланс департаменту соцзахисту або здачі його в оренду громадській організації «Чисті серця». З одного боку є громадська організація, яка сподівається отримати грантові кошти на організацію відповідної діяльності, і є відповідний галузевий підрозділ, це департамент соцзахисту, які готують відповідні бюджетні запити і для розміщення відповідного закладу або в цих приміщеннях, або в інших аналогічних приміщеннях. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Про булінг та інші види насилля школярам розповіли правоохоронці. Інтерактивний захід відбувся у Палаці культури Головного управління Нацполіції. Водночас на вулиці Соборній правоохоронці проводили інформаційну акцію для дорослих. Програму назвали «Дій проти насильства». За різними столами – ювенальні поліцейські, співробітники управління превентивної діяльності, патрульні. На бордах представлені малюнки школярів, які виконувались у рамках міжнародної кампанії «16 днів проти насильства». Інформація у буклетах міститься про, скажімо, роз'яснення інформаційного характеру про поняття насильства. Ну, звісно, що кульки і прапорці, вони більш зацікавлять дитину, ніж якийсь певний текст, але вони також несуть певний меседж. Меседж – розірви коло, стоп насильству, ні насильству. І, звісно, що воно виконано в кольорах помаранчевого та білого кольору, як символ протидії насильству. Школярі взяли участь в акції «Ця рука ніколи не вдарить». Діти писали на паперових долонях своє ставлення до насилля. Я написав, що стоп насильству, бо насильство – це, як сказати, ну це як зло. Поруч організували майстер-клас з виготовлення тематичних стрічок. Правоохоронці роздали дітям інформаційні буклети. Дам далі такі. Нам дали прапорці, дали такі ось, можна почитати про булінг і про те, який він є. І тепер наша школа розуміє, що булінгом займатися не можна. Вчителька Миколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 3 Ірина Ведмідь привела на захід учнів 6 та 8 класів. Діти розуміють, що поганого не можна робити, що насилля – це дуже погано. З ними і в школі, і на виховних годинах, і на уроках ми завжди це проговорюємо. Завжди проговорюємо ситуацію, яка, що може трапитись, а що було, якщо б ми зробили так, а що потрібно робити, щоб такого не було, не сталося. Ну, їм цікаво, вони слухають. І доцільні, ці заходи доцільні, я вважаю, це так, треба робити такі заходи. Останнім етапом заходу для дітей став візит до поліцейського музею. Тим часом навпроти Каштанового скверу на вулиці Соборній поліцейські розповідали перехожим про прояви, види та боротьбу з домашнім насиллям. Якщо брати, для прикладу, Миколаївську область, то щоденно поліція фіксує близько 8 фактів домашнього насильства, у тому числі по місту Миколаєву 2 факти. Загалом з початку року було складено більше 2700 протоколів про адміністративні правопорушення за фактами домашнього насильства, це стаття 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також зареєстровано ряд кримінальних проваджень, які пов'язані з домашнім насильством, у тому числі факти систематичного вчинення домашнього насильства. Міжнародна програма «16 днів проти насилля» зазвичай стартує 25 листопада і триває до 10 грудня. Цьогоріч її закрили днем пізніше через оголошений траур у зв'язку з трагічними подіями в Одесі. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це всі новини на цю годину. Я з вами прощаюсь. Бажаю вам вдалого вечора. Побачимось.